у неділю. Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон. Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок. Лише з найсвіжіших, достовірних дайджестів та ексклюзивних інтерв'ю. Захоплюйся найцікавішими історіями. Тримай руку на пульсі найскандальніших подій. Та закохуйся разом з нами в оновлене шоу. Ближче до зірок. Новий сезон на ТЕТ. У неділю о 9:30.